Її звуть Тіні, а це Міні. Тіні люблять Міні. Дістали з пачки і просто з'їли. Сосиски Міні від Бащинського. Росія піде ва-банк. Ворог усвідомлює рівень проблем, які у нього накопичилися, і спробує переламати ситуацію на полі бою вже найближчими місяцями. Але Україна готова відповісти. Про очікування РНБО, про ситуацію в Солидарі та Бахмуті, про плани московитів узятися за Запоріжжя після Донеччини і про техніку, якої росіянам бракує навіть для наступальних дій на Сході. Дивіться хроніку подій 323-го дня Великої війни з Росією у матеріалі Олексія Пасака. Вогонь на ураження в режимі 24/7. Про бої в Бахмуті та Солидарі говорили на засіданні Ставки Верховного Головнокомандувача. Володимир Зеленський наголосив, усі підрозділи отримуватимуть оперативно та безперебійно боєкомплект. Та й взагалі усе необхідне. І поки найманці з Вагнеру продовжують говорити про уявний контроль над Солидаром і натомість отримують спростування своїх заяв від російського генштабу, про реальну картину і ціну так званого блискавичного наступу говорять у Міністерстві оборони України. Ворог, намагаючись безуспішно прорвати нашу оборону і захопити Солидар, несе великі втрати. Підступи до міста сьогодні фактично всіяні тілами вбитих путінських військ. Попри те, вони рухаються прямо по тілах своїх загиблих бійців. Примітно, що рухаються пішки, адже у ворога дедалі більше відчувається брак техніки. Тож у хід йде гарматне м'ясо. За тиждень кількість бойових формувань військ окупантів зросла на 3 десятки, і нині їх 280. Але нестача не лише броні, а й снарядів. Аналітики Американського інституту вивчення війни вважають, що це вплине на усі спроби наступу окупантів на Сході. А нинішня ситуація під Бахмутом та Солидаром – це максимум, на який спроможні московити. Українські бійці, які тримають оборону на цьому напрямку, кажуть, бої стали більш запеклі, але їх цим важко здивувати. Інтенсивність зросла відсотків на 70, але в принципі кардинально нічого не змінилось. Наші бійці як тримають оборону, так і тримають. Ситуація складна, але стабільна. Ворога втримуємо, не залишає ніхто позиції. Позиції тримаються. Даємо гідну відсіч. Вогонь! Ворог втрачає щодня. На Сході за минулий тиждень сталося понад 3,5 сотні бойових зіткнень. Загалом від 5 січня українська артилерія уразила понад 300 російських об'єктів. Ще понад півсотні поцілили високоточною зброєю. Лише в одному випадку біля Солидару за участю бійців ССО, артилерійських та ракетних підрозділів Сил оборони знищили понад 100 окупантів. Росіяни добре відчули і дію тактичного ракетного комплексу «Точка-У». А за минулу добу ліквідовано ще понад 400 росіян. Також знищено ще 4 артилерійські системи, 1 комплекс протиповітряної оборони, підбито 3 безпілотники та 1 гелікоптер. Ворог втрачає, але від утопічних планів агресії не відмовився. У Генштабі кажуть, незабаром росіяни намагатимуться вийти на адмінкордони Донеччини, а потому можуть активізувати зусилля, щоб захопити лівобережну частину Запоріжжя. І окупаційний апетит не заспокоїть кількасот тисяч мобілізованих. Для реалізації своїх загарбницьких планів російським командуванням анонсовано масштабні заходи з реформування Збройних сил. Зокрема, збільшення загальної чисельності до 1,5 мільйонів осіб та формування щонайменше 20 нових дивізій. Зазначені плани свідчать про наміри Кремля включитись в довготривале протистояння та підготовку до ведення масштабних бойових дій. Підготовка триває, але військове командування постійно змінюється. У
Генштабі ЗСУ зауважили, що, вочевидь, не все виходить у окупантів. Якщо нещодавно призначеного командувачем окупаційного війська Суровікіна вирішили міняти начальника Генштабу Герасимова. Московія хоче підготуватися до вирішальної битви. Так коментують російські кадрові ротації в РНБО. Але й Україна готується до ключових подій також. 2-3 місяці для нас будуть складними і вирішальними. Маємо на увазі, що Росія має йти вже ва-банк, вона так само не може тягнути без кінця цю війну. Там непроста ситуація, накопичуються проблеми на Росії. Розуміємо, що вони дуже полюбляють такі дати, і 24 лютого це буде один із тих періодів, коли б їм би дуже хотілося звітуватися перед своїм суспільством, що вони досягли тих чи інших речей. Путін і далі може чекати нові звіти Генштабу і жити в примарному уявленні так званої спецоперації, коли міста мають брати під контроль упродовж годин. Супротивник здаватиме позиції, а керівництво держави чи то втече, чи то одразу оголосить капітуляцію, побачивши тисячі солдатів ворога на своїй території. Однак на полі бою, як і рік тому, не втілення путінських мрій, а суворі реалії великого, але не надто профпридатного війська окупантів. І дещо забуте нагадування від одного з українських захисників з холодної та водночас дуже гарячої весни 2022-го. Нам мені кажеться, що не дуже повезло, що вони тут порили. А в чому їх тупість проявляється? Це безтолково. Літають над нами і пизда хуй знає куди. Олексій Пасак, 5 канал.